А тепер вогонь. Багато, знаєте, маразматичних судових рішень я бачив, але от ця історія випадає просто за межі всього, бо я навіть не знаю, чи це не перший в Україні такий випадок. Уявіть собі, ви з'ясовуєте, що вас судили, і ви суд програли. Вам арештували рахунки, від вас чогось вимагають, а ви не те, щоб не винні у цій справі. Ви взагалі не маєте до неї жодного стосунку. Ви не знаєте, що відбувається. Думаєте, неможливо? Це Голосіївський суд, там можливо все. Ми зараз судимось із колишнім СБУшником Сергієм Семочком. Він вимагає спростувати розслідування про нерухомість на мільйони доларів, про відкати і російські паспорти. Я вже якось розповідав про абсурдність того процесу, але зараз ми дійшли до апеляції, і там з'ясувалось, що разом з нами перша інстанція, той самий Голосіївський суд, судив і визнав винною жінку, яку у Семочка просто вписали. Навмання. Це їм там треба було для одного процедурного виверту. Це просто родзинонька правосуддя. Йому взагалі байдуже, кого засудити, коли поважні люди просять. Уявіть собі, ідете ви у магазин за хлібчиком. Ось ви вже на касі, ось ви розраховуєтеся карткою, а картка чомусь не спрацьовує. Ви дзвоните у банк і, виявляється, вам арештували рахунки. Бо ви, виявляється, програли суд. Суд якогось розвідника з якимись журналістами, про яких ви ні слухом, ні духом. За якесь розслідування, якого ви не робили, але тепер ви маєте його спростувати. Думаєте, це маразм? Ні. Так працює суд, коли ображеному високопосадовцю припікає повоювати з журналістами. Настільки припікає, що задля маніпуляції у суді в спір втягують сторонню людину. А чому б і ні? Якщо на цю людину і завдано їй шкоду, і посадовцю, і суду начхати. Як в справі бере участь стороння людина? Оце нам не зрозуміло. Ваша честь, мені також не зрозуміло, яким чином суд першої інстанції, не встановивши причетність взагалі сторонньої фізичної особи, ухвалив відносно неї рішення. Немає відношення? Взагалі немає відношення. Взагалі немає? Взагалі ніякого, абсолютно. Так. Це кадри із суду по справі екс-розвідника Сергія Семочка проти журналістів. Це вже апеляція. Ось це судді, оце адвокати Семочка, оце адвокати журналістів, а оце – це людина, якої тут взагалі не мало би бути. Її звати Валерія Куценко. Вона не має жодного стосунку ні до Семочка, ні до журналістики, ні до цього суду. Що не завадило їй програти суд у першій інстанції. І дізнатися про це уже тоді, коли їй арештували рахунки. Як це взагалі могло трапитися? Що ж, давайте по порядку. Понад 2 роки тому у нашій програмі ми опублікували розслідування про Сергія Семочка, екс-СБУшника і на той час першого замголови служби зовнішньої розвідки. У тому розслідуванні представники фармбізнесу відкрито на камеру розповідали, як СБУ кошмарила імпортерів ліків, як вимагала відкати, як втручалася у держзакупівлі, і як після такого втручання з боку відомства Семочка сталася нестача препаратів для діалізу, котру деякі пацієнти не пережили. Вместо того, чтобы пресекать эти схемы, они их курируют. Проще отдать СБУ разово 100, 150 тысяч, 200 тысяч долларов в год и работать дальше. То есть и волки сыты, и овцы целые. Им очень важно было показать другим дистрибьюторам, что не платить нельзя. Часть пациентов, которые не могли по медицинским показаниям быть взяты на гемодиализ или на трансплантацию, они погибли. Таких пациентов не менее 200. А ще ми розповідали про елітну нерухомість, оформлену на дружину Семочка і її дочку. А ще про злиті в мережу російські паспорти, реальність яких підтверджувала російська податкова. Спочатку Семочко дав дивне інтерв'ю, з якого складалося враження, що журналісти можуть бути мало не рукою Кремля, яка хитає човен в Україні. Ні для кого не секрет, що на сьогоднішній день Російська Федерація активно вклинюється, активно пытается влиять. Маленькая команда журналистов не способна отфиксировать сотрудника, высокопоставленного сотрудника СБУ. А потім подав до суду. Правда, не на Кремль, а таки на журналістів. Хочу, значить, спростувати різні шматки з сюжету. Окей, суд так суд. Але у цьому суді разом із нами відповідачем стала людина, яка взагалі не має стосунку до цієї історії. Вона навіть не проходила повз. Як?
О, це найцікавіше. Майстер-клас від адвокатів Семочка «Як намахати суд». Спочатку позов потрапив до однієї судді, але у Семочка з нею, вірогідно, щось не склалося. Як потрапити до іншого судді? Справу не можна просто забрати у того, хто тобі не подобається, і передати комусь симпатичнішому. Можливо, подати другий позов, який потрапить до іншого судді. Це варіант, але є нюанс. Закон забороняє подавати однакові позови за одне й те саме до тих же людей. Але ось що робить наш розвідник і його адвокати. Знаходять якийсь сайт. Один із десятків, які зробили новину з нашого розслідування. Зараз ви, до речі, бачите не сайт, а чорно-білу роздруківку з позову, бо тієї сторінки в інтернеті вже навіть не існує. Так от, автора тієї новини додають у позов. Поширила новину про Семочка? Відповідай. Позов стає типу новий, і адвокати добиваються, щоб суд йшов саме в нового судді по новому позову. Авторку тієї новини звали Валерія Куценко. От тільки жінок на ім'я Валерія Куценко виявилося декілька. І в позов вписали не журналістку, а її тезку. Куценка, Валерія Геннадіївна, була притягнута якості відповідача, хоча жодного відношення взагалі до даного спору немає. Вона просто є однофамілицею, певної журналістки. Ще раз. Знайшли якийсь сайт, побачили там новину, підписану Валерія Куценко. Знайшли першу ліпшу людину на ім'я Валерія Куценко і вписали її у справу. Хоча ця Куценко взагалі не має стосунку ні до сайтів, ні до журналістики. Вона навряд знала про існування Семочка, та і нас, якщо вже на те пішло. Вона взагалі ріелтор. У позов вписали геть випадкову людину. І знаєте що? Суд цього навіть не помітив. У нас було багато очікувань від судової реформи і довжелезний список глобальних побажань до українських судів. Але тепер цей перелік очолює дуже простий пункт. А можна, будь ласка, хоча б перевіряти, чи не судите ви заочно людину, яку вписали в позов від балди? Бо Валерію Куценко, ріелтора, успішно цілий рік судили як журналіста і визнали, що вона оббрехала видатного розвідника Сергія Семочка. І ось цілий рік іде процес. Ми ходимо до суду, даємо свідчення самі, допитуємо свідків, показуємо документи про нерухомість, показуємо, як перевіряти наявність російських паспортів. Коротше, методично показуємо суду усю доказову базу. А Куценко у суді жодного разу не з'являється. Логічно, бо вона тоді взагалі ще навіть не знала, що у неї є якийсь суд. Усі документи їй відправляли на адресу, де вона не живе. Ваша честь, взагалі вона не присутня була при розгляді справи. Їй направлялася на зазначену адресу, направлялася позовна заява, повістки, таке інше, але вона не отримала, бо там фізично не проживає взагалі. Те, що Куценко не отримала жоден документ і не прийшла на жодне засідання, нас трішечки бентежило. А от суд, здається, ні. Бо за рік він взагалі не потурбувався з'ясувати, кого він судить. Взагалі-то суд зобов'язаний перевірити, а чи з тим взагалі позивач судиться. Але не в цьому процесі, ой, не в цьому. Вже наприкінці процесу суддя раптом звільняється, справу передають іншому і ні, він теж не перевіряє Куценко. Справді навіщо? Всього лише перше прізвище у переліку відповідачів. Та він одному Богу відомо, чи взагалі відкривав саму справу. В одне засідання хлопнув рішення і задовольнив вимоги Семочка. Що, на нашу глибоко суб'єктивну думку, тонко натякає на те, що у цій справі, в принципі, значення мало тільки одне прізвище – Семочка. В одне засідання новий суддя задовільнив позов, причому зробив це у максимально неприродний спосіб. Усю історію з багатомільйонним майном і російськими паспортами рідні просто не досліджували, бо Семочко від рідні відрікся. Типу, вони мені не родичі. Нерухомість нікуди не поділася, люди нікуди не поділися. Просто суд погодився, що, зараз спробуємо бути максимально точними, що донька дружини Семочка Семочкові не родичка. Твердження, що СБУшник, родичі якого обвішані будинками, неправильне. Із російськими паспортами ідентична історія. Паспорти є, видані на імена дружини Семочка, її доньки, чоловіка її доньки. Але казати, що родичі новоспеченого розвідника мають громадянство Росії, виявляється, не можна. І правда, хіба ж дружина родич? Який процес, такий і результат. До речі, в усій цій судовій тяганині з Семочком, і не тільки з Семочком, нам дуже важлива ваша підтримка. Коли ви пишете нам слова підтримки в коментарі, коли донатите нам на Патреоні, а ще коли розповсюджуєте наші сюжети, аби їх побачило якомога більше людей.
Коротше, суд першої інстанції ухвалює рішення на користь Семочка і каже спростувати. Ага, кажемо ми і йдемо в апеляцію. Де і зустрічаємо нарешті розгублену Куценко, яка про все це дізналась, коли їй, як і нам, в принципі, арештували рахунки і змусили щось спростовувати. І про спростування. Зазвичай в подібних процесах придовбуються до конкретних цитат. І спростування – це повторити фразу, яку програв, і кажеш, не відповідає дійсності. Але у Семочка і тут ноу-хау. Вони ж пропетляли на «це не мої родичі», і в класичному спростуванні це виглядало б куцо і смішно. Тому вони пишуть свій текст взагалі з нуля. Про все. Іронія в тому, що на кожне слово цього спростування в нас є купа доказів. Зацініть. Суд задовольнив позов Сергія Семочка до Валерії Куценко, Дениса Бігус, Олесі Іванової та ПАТ телерадіокомпанія «Люкс» і зобов'язав спростувати поширену недостовірну інформацію із зачитуванням наступного тексту спростування. Поширені 01.10.18 на телевізійному каналі телеканал Новел-24 у програмі «Наші гроші» з Денисом Бігусом відомості про першого заступника голови Служби зовнішньої розвідки України Семочка Сергія Олександровича. А саме відомості щодо незаконного втручання Семочко СО як одного з керівників Служби безпеки України в діяльність суб'єктів державних закупівель медичних препаратів для діалізу, яке призвело до призупинення цих закупівель та смерті людей. Щодо вимагання та отримання від суб'єктів державних закупівель медичних препаратів незаконної винагороди. Щодо наявності в членів родини Семочко СО у власності нерухомого майна загальною вартістю близько $8 мільйонів США. Щодо наявності у 8 членів родини Семочко СО подвійного громадянства, у тому числі громадянства Російської Федерації та систематичне відвідування ними тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим є такими, що не відповідають дійсності. І всю цю маячню мав би опублікувати не тільки я принаймні маю таку можливість чисто теоретично, а і ріелтор Валерія Куценко мала б за рішенням суду щось вигадати, якось захопити редакцію чужого сайту, дістатись до компа і... Для повної гармонії і нам, і Куценко одразу ж після рішення суду арештовують всі рахунки, навіть не чекаючи, поки ми з цим геніальним рішенням ознайомимося. Звісно ж, ми одразу йдемо до апеляції, яка зараз і розглядає справу. І лише там зустрічаємося з Куценко, яка тільки після арешту рахунків дізналася, у що її втягнули. І аж тепер на етапі апеляції змушена доводити, що вона не жираф. І що рішення проти неї не просто несправедливе, бо вона невинна, а тупо помилкове, бо вона непричетна. І що в погоні за тим, щоб відмити свою репутацію, Семочко підісрав чужу. Суд просто зараз визнає нечинним і закриє провадження у справі, а права Куценка реабілітовані не будуть. На сьогоднішній день Куценко є керівником агентства нерухомості і тим, що в єдиному реєстрі судових рішень міститься відповідне судове рішення, в якій вона нібито розповсюдила неправдиву інформацію, тобто порушила честь, гідність та ділову репутацію певної фізичної особи, це стосується її прав. Тому тепер найогидніше – це дивитися, як на суді викручуються адвокати Семочка. Роблять вигляд, що не знають, як трапилася ця жахлива помилка. І що нічого тут немає жахливого. І взагалі, поїхали далі. Ото, що ми почули, ви вже чули, знаєте про це? Знаємо, відмовились в цій частині від позовних вимог. Тому що дізнались. Дізнались. А дізнались коли? Дізнались, і дізнались про що? У нас ведеться технічний запис. Це принципове питання. Ви є автором цієї позовної заяви? Тобто перелік відповідачів і співвідповідачів. Це ви склали чи хтось інший? Я їх не встановлювала. Увага на документ. Оце позовна заява Семочка. Підписувала її ця сама адвокатка Смирнова. Позов друкували на фірмовому бланку її адвокатського об'єднання. Але зізнаватися у прикрій помилці не хочеться. Я просив це зазначити представника позивача, але вона сказала, я вже подала, я переписувати не буду. Ну, звісно, вже ніхто нічого не перепише. Ніхто ж не може переписати судовий реєстр і новини в Гуглі, де навіки вкарбоване ім'я Валерії Куценко. Бо на що тільки не піде ображений розвідник і його високопрофесійні адвокати, аби виграти суд. До речі, ваші коментарі дуже допомагають нам розвивати наш YouTube-канал. Цього разу ми вирішили зробити подарунок. Розіграємо ось таку футболку із нашого магазину мерчу. Що потрібно зробити? Потрібно залишити будь-який коментар під цим відео, а наступного понеділка ми оголосимо переможця. До речі, такі та інші футболки, худі і інший мерч від Bihus.info можете знайти в нашому онлайн-магазині. Лінк під відео.
У фольклорі є два сліпі поняття – Феміда і помста. І щось у Семочка і Голосіївського суду їх взагалі поплутали. Іронічно, що Семочко так намагається випетляти і якось відбілити свою репутацію, що просто засудив, хай нас, а то ж взагалі непричетну людину. Справа зараз в апеляції, і я навіть не уявляю, як вона може не скасувати цей цирк. Але це не змінює того, що в українському суді, принаймні Голосіївському, можна навмання вписати непричетну людину, наприклад, вас, і її засудять. Доведено Семочком. Ну що ж, а на сьогодні все. Нагадую, підписуйтесь на наш YouTube канал, там ми з вами зустрічаємось частіше, ніж в телеефірі. До зустрічі!